10 вересня Свята Церква шанує пам'ять праведної Анни Пророчиці, преподобного Іова Ігумена Почаєвського та преподобного Мойсея Мурина. Праведна Анна Пророчиця була дочкою Фануїла. Одружившись, вона прожила з чоловіком 7 років, а після його смерті стала проводити суворе благочестиве життя. Згідно свідчення Святого Письма, вона не відходила від церкви постом і молитвою, служачи Богові, вдень і вночі. Коли праведній Анні було 84 роки, вона удостоїлася бачити в Єрусалимському храмі младенця Ісуса Христа, принесеного для посвячення Богу, як первістка за законом Мойсея. Праведна Анна чула пророчі слова Святого Симеона, сказані при Святій Богородиці. Пророчиця разом зі Святим Симеоном славила Бога і говорила всім, що Месія з'явився у світ. Преподобний Іов народився у 1550 році в Галичині. 10-річнім отроком він вступив в Угорницький монастир, де досяг такого успіху в чернечих подвигах, що в 12 років був пострижений в мантію з ім'ям Іов, а після досягнення повноліття зведений в сан священика. Згодом преподобний Іов був запрошений князем Костянтином Острозьким на посаду ігумена Дубенського монастиря на Волині. Цим монастирем він керував близько 20 років і відкрив у ньому братство, яке відстоювало права православних у боротьбі з католиками. Приблизно на межі 16 і 17 століть преподобний Іов пішов на Почаївську гору, де ченці незабаром обрали його ігуменом. На цій посаді преподобний пробув близько 50 років, до самої своєї смерті. Він запровадив у монастирі чернечий устав, упорядкував щоденне життя монастиря, увів регулярні богослужіння. Сам ігумен був відомий як скромний, добра людина, великий аскет та подвижник. Часто заховавшись від світу у маленькій печері, він довго і гаряче молився. Преподобний займався літературною діяльністю та заснував у монастирі друкарню, у якій друкувалися книги духовного змісту. Також в часи його ігуменства в монастирі було збудовано церкву на честь Пресвятої Трійці. Помер преподобний Іов 28 жовтня 1651 року, коли йому виповнилося 100 років. Мощі його були віднайдені 1659 року київським митрополитом Діонісієм. Преподобний Мойсей Мурин жив у 4 столітті в Єгипті. Він був ефіоп, тобто мав темну шкіру, тому і названий Мурин. В молодості він був рабом у знатного чоловіка. Але після того, як він скоїв убивство, пан прогнав його, і він пристав до банди розбійників. За сувору вдачу і велику фізичну силу його вибрали ватажком. Мойсей разом із бандою робив багато злодіянь, убивств, грабежів, так що всі боялися навіть його імені. Кілька років провів таке життя Мойсей, але з великої милості Божої розкаявся, залишив зграю розбійників і пішов в одну з пустельних обителей. Будучи прийнятим, він ревно виконував усі послухи і своїм прикладом переконав і інших розбійників облишити своє життя і почати служити Богу. Преподобний Мойсей не скоро звільнився від пристрастей. Він часто приходив до ігумена монастиря, просячи ради, як позбутися від блудної пристрасті. Досвідчений у духовній боротьбі старець вчив його ніколи не пересичуватися їжею, перебувати в проголодь, дотримуючись найсуворішого утримання. Одного разу, нахилившись над криницею, з якої він приносив воду для ченців, преподобний Мойсей відчув сильний удар в спину і замертво впав біля колодязя, пролежавши в такому положенні до світанку. Так біси мстили преподобному за перемогу над ними. Вранці братія принесли його в келію, і він пролежав цілий рік у розслабленні. З тих пір преподобний Мойсей позбувся блудної пристрасті і отримав від Господа владу над бісами. Провівши багато років в чернечих подвигах, преподобний Мойсей був висвячений у сан диякона, а згодом і пресвітера, в якому потрудився ще 15 років і зібрав навколо себе 75 учнів. Передбачивши напад на їх монастир розбійників, преподобний відпустив всіх учнів, а сам разом із іще кількома ченцями прийняв смерть близько 400 року.